Зав'яжіть, будь ласка, очі так, щоб ви не могли підглядати. Добре? І я вас дуже прошу зняти в цьому банкоматі, ну, наприклад, 50 гривень. Так? Мені важко знайти з якої сторони, яку... Веде, я присяду, може. Куди саме я повинна, якою стороною її вкати? Тобто я буду зараз намагатися знайти от, так я його знайшла. Можливо, ні. Абсолютно дуже важко. Будучи в ролі незрячої людини, це дуже важко насправді, тому що важко знайти отвір, куди вставляти карточку, це там найперше. І я кілька разів намагалась просто встряти туди, куди виходить черг, звідки. І все, мої операції припинилися на тому, що я просто вставила карточку. Тому що вводити пін-код, я не відчуваю клавіатури, я не можу знати, яку мені далі операцію, якщо можна здійснювати. Тобто це було досить важко і... Будь ласка, ваше прізвище ім'я ще. Шиба Аня. Аня, ви пальцями відчували клавіатуру? Клавіатуру я відчувала, але що вона означає і що нею можна зробити, я абсолютно нічого. Ну, це гладка поверхня просто. Дякую. Тепер